А зараз у нас в гостях Антоніна та Олена. Вітаємо вас ще раз. Сьогодні в Одесі проходила акція на підтримку Військово-Морських сил України. Ми, наш канал, наша новинна служба тримала ситуацію на контролі, ми розповідали про це, і ви там були на місці подій. Скажіть, Антоніна, що, яка була мета, окрім, власне, підтримки, чи були якісь вимоги у вас, і, власне, чим закінчилася акція? Добрий день. В першу чергу, дана акція була направлена на підтримку наших воєнних. Они должны знать, что при любой ситуации у них есть очень надежный тыл в лице простых украинцев, которые встали за них в 2014 году, встанут сегодня и будут стоять до тех пор, пока Украина не победит в этой войне. Никаких требований мы не выдвигали. Мы сами не до конца понимаем ситуацию, происходящее. Мы попросили наших друзей, знакомых, волонтеров, активистов. И мы также обращаемся ко всем одесситам, ко всем украинцам. Пожалуйста, не нужно распространять неправдивую информацию, не нужно паниковать. Вся актуальная информация есть на официальной страничке ВМС. Также вы можете следить за моей страничкой в Фейсбуке, за страничкой Лены Грековой и известных вам волонтеров. Вот, это самое главное, пожалуй. Олено, як проходила сьогодні акція? Чи був такий відгук одеситів? Ви волонтери, це ваша позиція. Так, але чи долучалися до вас пересічні громадяни? Ну, волонтери – це теж пересічні громадяни. Але з дуже чіткою громадянською позицією. Так. Ну, как бы, в будь-якому випадку ми відголоски народу, і люди були дуже різні, там, починаючи від волонтерів і закінчуючи простими людьми, люди были разные, естественно, как и при Майдане, просто неравнодушные, которым не все равно и судьба Украины, и поэтому как бы просто не могут сидеть спокойно. Естественно, они вышли сказать своё мнение, просто поддержать ВМС в данном случае. Були акції і в інших містах під консульствами російськими, вони були досить агресивні, палили шини у деяких містах, так? Акція в Одесі проходила спокійно. Да. Ну, все-таки мы одесситы, мы отличаемся, мы всегда отличались от остальных городов. И, да, некоторые наши акции очень спокойные, очень взвешенные, некоторые акции эмоциональные, ну, потому что можем. Дівчата, у нас була інформація щодо стану хлопців. Нема чіткої офіційної інформації, і ми не можемо спиратися на жодні джерела сьогодні, тому що кажуть про одну кількість постраждалих. І навіть місце знаходження. Остання інформація, що з Керчі перенаправили до Москви. Може, у вас є якась остання інформація щодо стану хлопців наших? Достоверной информации нет. Нам уже всем пора привыкнуть, что наш враг и оккупант – это абсолютно бесчеловечные, бессовестные люди. Ну, даже это слово, так сказать, преувеличено. Нет достоверной информации. Я общалась с некоторыми родителями, девушками, ребят, которые попали в эту неприятную ситуацию, которые находятся в данный момент в плену. С ними работают очень высококвалифицированные специалисты. МЗС подключилась, наш представитель в ООН. То есть все на очень высоком уровне. Честно сказать, мне приятно было услышать от них, что государство занимается этой проблемой на найвищому рівні. Зв'язку немає ніякого. Связи никакой нет. Родичі не можуть нічого. Связи с ними, к сожалению, никакой нет. И вся информация недостоверная. Это какие-то, грубо говоря, казало-мазало. Да? Мы все очень переживаем, болеем. Мы надеемся, что все-таки на той стороне кто-то проснется и, может быть, хотя бы покажет нам фотографии наших ребят. Чи живі вони взагалі там? Живі. Уявити стан родичів неможливо, тому що коли ти не знаєш, що з твоїм сином, що з твоїм чоловіком, майбутнім чоловіком, дуже складно. Ви якось, Олена, підтримуєте родичів також? Ну, ви знаєте, треба дати должне родителям. К родителям виходять різні там СМІ, різні там журналісти, просять дати якусь інформацію, просять... Ну, иногда их там подстрекают в плане каких-то заявлений и так далее. Но
Это родители военных, это жены военных, это мамы военных. Они говорят, пока к нам не обратится государство и не скажет, что и как, мы никаких интервью давать не будем. И честь и хвала этим родителям. Я прекрасно понимаю сама, как мать, что у них там творится, но мужества и героизма у них мне еще учиться и учиться. Но эти люди воспитали таких достойных сынов. Естественно, они тоже держатся очень достойно, честно. Я не уверена, что я смогла бы, не дай бог, оказавшись в их положении, так взвешенно себя вести. Я низкий їм поклон. Але є питання щодо віку хлопців. Вони дуже молоді. 99-го року народження, да? 94-й і 91-й я бачила, так, роки народження. Це молоді фахівці. Чому вони опинилися на такій рубіжній точці у такому молодому віці? Значить, во-первых, командири – це випускники 2016-2017 року. Один из ребят Нескоренный, мы все хорошо их помним. Да, и там есть еще два очень молодых человека, они проходили практику. К сожалению, да, это война, но они тоже все военнообязаны. Они давали присягу. Угу. Напевно, вважали, що це теж є громадянська позиція така, так, опинитися. Ну, ви розумієте, воєнні люди, вони слідують приказам, вони не можуть сказати, що туди я хочу, тому що у мене принципи, або тому що у мене така, як би, позиція. Вони йдуть туди, куди їх відправляють, тобто вони слідують повністю своєму приказу. Да, сложилась така неприємна ситуація, да, там є дуже молоді хлопці, ми всі за них переживаємо, це наші браті, наші синів'я. Так буває, коли війна, к сожалению. Тим паче, не очікували, думаю, ми вже ж говорили, так, що через Керченську протоку раніше проходили українські судна, і не було таких провокацій з боку Російської Федерації. Тут ну, принаймні, маємо... на такому рівні. Так. Так, так. І тут маємо таку реакцію. У мене таке питання, чи, на вашу думку, наскільки активні зараз мають бути одесити та взагалі громадяни? Ось треба виходити на мітинги, показувати свою позицію, чи все ж чекати рішення влади, позачергового засідання Верховної Ради щодо введення воєнного стану? Наскільки активно? Ну, как бы, моє мнение личное, это, прежде всего, не навредить. Не навредить, потому что там граждане Украины, и нужно подождать решение РНБО или там решение Верховной Рады, потом уже делать какие-то выводы и не спешить попирать батьков. Ну, щодо рішення РНБО, давайте покажемо, знову ж таки, указ президента України від сьогодні і рішення Ради національної безпеки запропонувати президентові України ввести з 14 години 00 хвилин 26 листопада, тобто сьогоднішнього дня, воєнний стан в Україні строком на 60 діб до 14 години 25 січня 2019 року. Це вже офіційна заява, і питання тепер в тому, чи проголосують за це депутати Верховної Ради, і тоді матимемо воєнний стан до 25 січня наступного року. Сьогодні на встречі, на акції нашій під стінами штабу, я сказала, і я призиваю всіх приймати ті рішення, які приймає вище руководство государства. Чому? Щоб не було хаосу внутрі. Сейчас это самое время нам всем сплотиться, забыть ссоры, забыть обиды, забыть какие-то... Короче, прошлое нужно забыть, нужно друг друга разбанить в телефонах, в фейсбуках, везде, сплотиться и принимать взвешенные, консолидированные какие-то решения. Потому что Лена правильно сказала, здесь самое главное не навредить. Да, мы, конечно, можем собраться... там, эгегей, давайте, там, и так далее. Да, давайте, ну, все знают, на что способны жители нашего государства, мы себя не раз проявляли. Но сейчас это не своевременно. Сейчас самое главное – это избежать панических атак, массовых панических атак населения, объяснить, на какие горячие телефоны звонить. Например, на официальной странице ВМС вывесили телефон «Горячая линия», куда могут обращаться родственники и близкие люди, ребят, которые попали в плен, иначе, к сожалению, это не могу назвать,
Есть горячие линии в Министерстве обороны, Генеральный штаб, МЗС и так далее. То есть сейчас самое главное — избежать панику. Не скупать хлеб и гречку, доллары не подавать. Ну вот, то есть вот это вот все нужно как можна менше робити. І не розповсюджувати у соцмережах інформацію про пересування військової техніки. Цього робити не треба, не треба знімати і ще показувати, де ж воно там пересувається. Це, в принципі, нормальне явище за часів доведення воєнного стану, а ми вже його майже-майже маємо. І ще таке питання. Ви, як представники волонтерів, не секрет, що з 2014 року саме волонтери надзвичайно допомогли армії, Збройним силам України. Чи не... ну, те, що бажання вас не пропало, це зрозуміло, але сили, можливості, вони наскільки... Чи є ще наснага? Так, наснага акумулізуватися і допомагати надалі. Ви знаєте, як показав вчорашній вечір, день і ніч, і сьогоднішнє утро, ці сили є. І як би ми не говорили, що ми устали там за 5 років, но сегодня люди вышли, и ты понимаешь, что у людей есть те же силы, и они точно так же встанут, как в 2014 году. Я бы хотела немножко отредактировать ваше высказывание. Не волонтеры помогли, это все люди страны встали. Мы всего лишь связисты. Между, да, ланка. Да, мы всего лишь связь между армией и остальными людьми. Нельзя, я лично не могу сказать, что вау, как много я сделала. Нет, это люди, которые мне доверили, сделали, помогли и поставили нашу армию на ноги. И спасибо им огромное. И да, мы с девочками обсуждали, что со вчерашнего дня поток сообщений, поток телефонных звонков от людей, которые когда-то помогали, что-то привозили, они опять начали предлагать помощь. И в комментариях на Фейсбуке везде люди спрашивают, чем помочь, чем поддержать, что нужно, деньги, одежда, куда ехать. Говорите, кто-то даже, например, на акцию не приехал, но просили прямой эфир. Я не знаю, может быть, кто-то делал с акцией прямой эфир, я не вела прямой эфир. То есть люди готовы. Если бы у меня не было ребенка, я бы задумалась выехать, может быть, на время, не выехать. То есть я бы думала, но у меня ребенок, и я хочу жить в этой стране, я хочу, чтобы у моего ребенка было свое суверенное, независимое, сильное, демократичне государство, і я готова за це стояти. Даніна, у нас є дзвіночок. Вітаємо вас. Ви в ефірі. Добрий вечір уже. У вас є питання до наших гостей? Ну, я хотів просто от поділитися з вами такими мислями. Не кажется ли вам, що наше государство за 30 лет как-то, ну, вроде бы оно появилось ниоткуда? У нас же была с бывшим Советским Союзом общая история. Мы победили страшного врага, фашиста. Понимаете, принимали участие. В 86-м году... Звідки з'явилася Україна? Не звідки, ви кажете? За халатності наших обормотов рванул Чернобыль. И весь Советский Союз. Откуда, вы понимаете, мы появились... Дякуємо за думку вашу. Ну, така вона дуже... Експресивна. Так. Ремарка. Чернобыль рванул в 86-м году, когда еще был Советский Союз. Вы это не забудьте, пожалуйста. И что значит Украина? З'явилася ниоткуда. Ну, вот это пример невежества, тотального невежества и, к сожалению, незнания с історії собственного що 988 рік Володимир наш, давайте, князь Київський хрестить, да, Київську Русь, коли ще Москви взагалі не було навіть і уяви про, ну, те, это, що вона з'явиться. Це робота Рост-ТВ, і це недалекі люди, які не хочуть учити, не хочуть мислити, не хочуть аналізувати, не хочуть читати. І самое главное, ісходя по голосу, я можу сказати, що це чоловік не нашего поколения, а человек, может быть, на два поколения старше. Ну, так, и нужно брать, его думка, нужно брать на себя ответственность, да, и не рассказывать, что наша страна появилась из ниоткуда. Підбиваючи підсумки, у нас ще на черзі економісти, хочеться, я думаю, людям почути, до гречки та долар, так, що робити, купувати чи ні. Якщо можна, в режимі бліц по 30 секунд очікування, прагнення, що далі? Що далі? Що далі, так.
Ну, дальше должно быть то, что должно быть. Украина будет независимым государством, это однозначно, и в этом никто не сомневается, просто дело какого-то времени. У нас люди поменялись в 2014 году, и они не допустят тоталитарного режима или там, хода назад на несколько поколений, даже на поколение или на шаг. Поэтому в любом случае мы будем независимым демократичным государством. Не сдаемся. Другого пути у нас нет. Боротьба триває. Все будет нормально, нам нужно держаться, нам нужно собраться со всеми силами, собрать все свои нервы в кулак и лупати цю скелю. Слава Україні!